У Мукачівському Красногорському чоловічому монастирі вже в очікуванні одного з головних свят в році. Священники кажуть, Різдво Христове – день особливий, а тому і готуватись до нього потрібно по-особливому. Підготовка, вона йде для християнина така, що у монастирі ісповідь і святої причащення, благовійне настроєння, ну, звичайно, що і празничне настроєння, тому що ми готуємося, наряджуємо йолки, підготовуємо діточок, ті, які будуть прославляти на Різдво Спасителя. У головному храмі монастирського комплексу вже прикрасили ялинку, та головні приготування тут розпочнуться у п'ятницю, 6 січня. П'ятниця – це є святвечір, де кожна людина зранку приходить на службу, на часи, як називаються царські часи. І після того людина, є така традиція, що нічого не їдять, доки не з'явиться перша зірка на небі. І потім буде святкова вечеря. Традиції святкування дотримуються усі християни. Обов'язково у святвечір куття на столі, 12 пісних страв та, звичайно, колядування. На день цього свята народився Ісус Христос. Та хрестним носять кутю та вечерю. На день цього мама готує теж кутю та готує вечерю. А ми її їсимо та святкуємо цей день. Духовні наставники кажуть, на Різдво усі молитви мають особливу силу. Якщо в серці є віра, різдвяні побажання неодмінно здійсняться. Ми повинні кожен з нас у своєму серці приготувати ті яслі, які Христос народився у Вифлеємській. У Вифлеємській пещері, у яслях, і ми у своєму серці повинні приготувати ці яслі. Побажання мої такі – радості, праздничного настроєння, любві, взаємопорозуміння і терпіння. Тому що, якщо ми будемо це все мати, то Різдво Христове, воно пройде з великою-великою радістю.